ньому беруть участь близько 30 тисяч поранених або тих, що приймали участь в бойових діях, мають відношення до того, та родичі загиблих. Цей марафон не є змагання. Цей марафон є в межах програми по реабілітації. І по всьому світі, а також і в нашій Україні, дуже задумуються на рахунок реабілітації ветеранів. Не тільки для них самих, але й для здорового суспільства. Тому що, будучи на війні, в кожного військовослужбовця йде випробування психіки, травма психіки. Ось, і потрібна небияка реабілітація. А саме спортивні тренування, спортивні змагання, вони дуже ефективні в відновленні не тільки здоров'я фізичного, а й психологічного. Велика повага і респект командирам. Потім вже до...